Найкращий подарунок під Новий рік. Новорічне інтерактивне шоу для дітей та підлітків, яке об'єднає улюблені ігри останніх років: Майнкрафт, Бравл Старс і Роблокс. Представляємо захоплюючу інтерактивну виставу «Майнкрафт та Бравл Старс рятують Роблокс». Це незабутнє шоу, яке поєднує рятування світів з додатковою реальністю. Діти матимуть унікальний досвід, взаємодіючи з героями та знищуючи ворожих зомбі на сцені. 2 січня, 16 та 18.00, будинок кіно. Бронюйте квитки вже зараз на сайті Концерт.ua і Контрамарка та вирушайте у світ пригод разом з «Майнкрафт та Бравл Старс рятують Роблокс». З любов'ю, Грета Арт Студіо та продюсерський центр «Made in Odessa».